Вітаю, друзі! Розпочинаю новий проект. Рішив замінити це вікно і двері. Сьогодні починаю це робити. Це віконечко буду вибивати, буде панорамне до самого низу. Його виб'ю сюди. І ці двері буде повністю скло. П'ю каву і до праці. Підписуйтесь на канал. Так виглядає зсередини. Ось віконечко буде донизу. Цю стіну виб'ю. Тут двері ці. Взяв собі підсобника такого. Він буде мені допомагати. Ось тут. Тут буде штукатуритися по-новому. Ось таке плитка ставитися. Починаємо.
Що далі? Ну, там ці двері нас не зайде, що ти хотів. Ми з тобою не зайдемо тут двоє. Чого? Я не поберу їх. Ти там ніч не, ти не піднімай. Поки бутися, ураш, то ти ж Не можу, воно не тяжке вже. Воно ми чому в двері не зайдемо? На висота не дозволить. Бо в нас є з раму. Там воно бере висота. Бо двері то наружні, розумієш, зато ми мусимо сюди йти. Добре, то як ми хочемо зайти? Ми зараз сюди, зараз піднімаємо. Та ніч не піднімає. Я тут стою, як стою. Ну ти будеш лише йти. І головне, ніка не зацепися, ні за туті друбки. Бо тут не буде маленького косяк теж. Розумієш? Давай не спіша раз сюди викладемо. Ти не піднімаєш. Ти лише просто держи, придержи. Ти ніч не піднімаєш. Ти ніч не піднімаєш. Ти лише просто держи, коли поток. Пусти зараз. Вот так. Ти лише придержи, ти ніч не піднімаєш. Я стараюся. Все, ти ніч не піднімаєш. Все, пускай. Куди пускати? Так я Пусти. може придержу кудись. Пусти. Пусти волі згори. Далі що? Куди? До стіни? Я підніму, ти не піднімай. Помало лише на пальнику. Ти не піднімай. Все, куди йди? Чого ви мені носи трясуть? За що? Ну я дуже боялася. Ти б знав, як вони мене чути. Плохо. Все, Мар'яна. Ну, фу. Тобі зараз тобі буде тяжко. Все, видиш? Я за руками вся трясу. Учу. Так, одного колеса накладе, я в тому. А це для чого? Це кріпитися буде. До стіни. А, типа сверлити. Що рукавом там з цими штуками. Раз. А потім запінювати. Потім запінюватися. Так.
ти що? Ровно, так що. А, я думала, що... Ні, я сам щось. Ну і сядеш вон там.
Ось, друзі, перший етап готовий. Потім ще двері будуть. Двері не знаю коли. І тут проводку міняти. І все. От так. Тут буде красота. Ставимо лайк. Підписуємося на канал. Все, до зустрічі.